вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. У Центральній міській бібліотеці нагородили учасників літературно-мистецького конкурсу «Тернослов». У Тернопільській обласній бібліотеці студенти організували дефіле. В обласному відділі туризму назвали переможців конкурсу «Сім чудес Тернопілля». У Центральній міській бібліотеці нагородили учасників конкурсу «Тернослов». Зазначу, літературно-мистецький конкурс стартував у Тернополі 24 липня. До 15 вересня тривав прийом робіт учасників від 5 до 17 років. Участь взяли 57 конкурсантів. З церемонії нагородження повернулася Анжела Шова. Всього на конкурс надійшло близько 80 робіт. Серед заявлених номінацій – поезія, проза, ідея, сценарій, живопис, графіка. Церемонію нагородження затримали на півгодини. У цей час члени журі ще визначалися з іменами переможців. І ось урочистий момент. Ініціатор конкурсу, письменниця Ірина Мацько, повідомила, переможцями стали усі конкурсанти у різних номінаціях. Дітям вручають дипломи та подарунки. Ви всі є переможці. Перш за все через те, що ви творите. Ви вже висловлюєте свою думку. Ті, хто пише, це вже є творці. Член журі, письменниця Ярина Катарож, була вражена сміливістю фантазії учасників конкурсу. Коли пишуть дорослі, вони часто використовують якісь, ну скажімо так, прийоми. Там ми думаємо, як вразити читача. А кожна дитина була безпосередньою. І я прочитала різні казки, які в принципі не мали обмежень стосовно того, хто є персонажем, яка локація, чи це під водою, чи це в лісі, чи це в місті, чи там герой головний, це людина, чи це зайчик, чи це будинок. Ось тому вразила фантазія і те, як десь наївно, але разом з тим дуже щиро. Кожна дитинка написала свою історію, більшу чи меншу. Олені Котенко 10. Вона перемогла з казкою про равликову мушлю. Там розповідається про равлика, як він нашанував те, що в нього є. І в нього дуже було багато комплексів. І коли він побачив, як інші страждають і так само від комплексів, він зрозумів, що так жити не можна, треба в кращу сторону йти. І він постарався підняти свій рівень інтелекту. Діана Татарин вперше брала участь у такому конкурсі зі своїми віршами. Я думаю, що перемогла, тому що ці вірші прості і їх може зрозуміти кожен. А Ростислав Заєць поділився своїм секретом творчої майстерності. Я не знаю, я часто люблю повторити щось казкове, але зовсім змінювати. Нагородження переможців, яке тривало понад півтори години, відбувалося у формі гри, учасниками якої були самі конкурсанти. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. У Тернопільській обласній бібліотеці студенти Галицького коледжу вперше організували дефіле «Світ костюма. Краса по-українськи». 15 моделей студенток вбралися у стилізовані сукні із колекції виробів їхнього закладу. На дефіле запросили читачів бібліотеки. Детальніше у сюжеті – Богдана Боденчука. Студенти репрезентують три колекції, які налічують 15 суконь. Під музичний супровід струнного жіночого квартету «Конбелеца» студенти репрезентують першу колекцію «Експресія ніжності». Особливості цієї колекції – це асиметричність, епатажний вигляд, сама асиметричні лінії. Це колекція «Шалені крила». Ця колекція – це зробив четвертий курс, і тут переважно такі темні кольори, тобто така загадковість. І, в принципі, костюми мають в собі якусь такі крила, ну, тобто легкість. І, тобто тут поєднання таких контрастних кольорів і контрастних форм. Третьою показали колекцію «Гетьманівна», яка розроблена на основі одягу гетьманської доби 18 століття. На мені костюм за колекції «Гетьманівна». Джерелом творчості цієї колекції був костюм гетьманщини 18 століття. Дуже зручно, сукня дуже красива і зручно себе в ній почуваю. Всі
колекції у нас виготовляються зазвичай на четвертому курсі, коли студенти навчаються на четвертому курсі. Протягом року вони виготовляють всі свої моделі. Колекції зазвичай складаються з 5-7 моделей. Експресія ніжності, ну, наскільки я пам'ятаю, це студентка розробляла на основі архітектури, італійської архітектури. Третя колекція – це на основі природні джерело творчості було на основі птаха ворони. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Результати конкурсу «Сім чудес Тернопілля» оголосили сьогодні в обласній держадміністрації. Нагороди отримали 7 номінантів з Бучацького, Збаразького, Борщівського, Кременецького і Тернопільського районів. Переможців визначали за підсумками експертного та інтернет-голосування. Ми провели конкурс, він проводиться щорічно, «Сім чудес Тернопілля». В нас є умова, згідно положення, що ми не можемо повторювати одні й ті ж самі об'єкти. Тобто кожного року ми отримуємо інші нові об'єкти. То сьогодні були наступні нагороди для номінантів, які перемогли у цьому конкурсі «Сім чудес Тернопілля». Положення також передбачає не тільки, що вони повинні змінюватися, але це ще повинні бути переможці у деяких номінаціях. Значить, у нас є номінація «Архітектурна цінність». У нас також є ще номінація «Природна цінність» і номінація «Культурна цінність». У номінації «Архітектурна цінність» перемогли Бучацька ратуша і Вишневецький палац. У номінації «Культурна цінність» – етногалерея «Спадок» і фестиваль «Борщівська вишиванка». У номінації «Природна цінність» перемогу здобули скеля Словацького, парк Загребеля і печера Оптимістична. Справа в тому, що це нагорода дуже приємна і заслуговує Оптимістична цю нагороду. І вона не тільки таку нагороду заслуговує, на нашу думку, це, вона має світове визнання, тому ця нагорода – це просто якби продовження визнання в нас на Україні. Це дуже цікавий об'єкт, в нас дуже цікаві екскурсії, створений підземний мінералогічний музей, тому що ми не виносимо вторинні утворення на поверхню. Ми зберігаємо печеру в первозданному вигляді, якою вона була ще з самого початку, як її створила природа. Зазначу, конкурс «Сім чудес Тернопілля» організовує обласний відділ туризму з 2017 року. За словами Ростислава Яцківа, минулоріч в сімку переможців конкурсу війшли печера Криштелева, Кременецькі гори, Тернопільський став, Дністровський каньйон, Джуринський водоспад і Збаразький замок. Сьогодні у Тернополі розпочався фестиваль «Бібліофест. Тернопільське читання по-особливому». Відкриття відбулося о 10:30 в Архікатедральному соборі. Там репрезентували 12 артбуків про життя та діяльність релігійних діячів Тернопілля. Артбуки виготовили у формі книг, розкладок, скриньок. Детальніше у сюжеті – Любові Гадомської. Тернопіль – єдине місто в Україні, яке започаткувало бібліофест і проводить його 8 років поспіль. Цьогоріч фестиваль присвятили релігійній тематиці. На відкритті представили 12 артбуків про життя та діяльність духовних осіб Тернопілля. Вперше ми відкриваємо, презентуємо і дуже радіємо, що маємо таку можливість у нашому храмі презентувати приватну колекцію артбуків мого народу «Гілочка Тернова». Наш бібліофест взагалі стартує під назвою «Читання, тернопільське читання по-особливому». І ми хочемо показати, що тернополяни особливі, особливі бібліотеки, особливі письменники, особливі віддаці і особливі в нас сьогодні книжечки. Ми хочемо привернути увагу і розповісти про ті особистості, які ніколи не були політиками, але люди, які заслуговують на те, що про них знали, що про них говорили. Вони служили насправді лише Україні і Богові. Репрезентація артбуків зібрала понад 150 гостей. Сьогодні надзвичайне свято, бо тому що ми маємо можливість навіть в такому храмі, як цей в катедрі, побачити і про Миколу Чернецького почути, і про Степана Качалу,
і про інших священників. Тут зібралися артбуки, і я думаю, що це нелегка робота, але вона повчальна, це наукова робота, і вона дає можливість оцінити і просвітян бібліотеки, і принести якусь користь тим дітям, які сьогодні присутні в цьому залі. Я зацікався тим, що ці книжки – це якби нове, новинка, ці артбуки, вони бувають там різні сторінки, є дерев'яні, є тканини. І ще привело мене це сюди, тому що це цікаво, і це показує тим, що книжки цікаві в будь-якому форматі, і книжки треба читати для того, щоб розвивати свої можливості. Щороку ми беремо участь в бібліофестах, і діти наші, їм цікаво, тому що, по-перше, це зустріч з цікавими людьми, зустріч з різними такими спілкування. І сьогодні от у нас презентація, наші учні вже познайомилися з артбуками, навіть сфотографувалися, їм дуже цікаво, бо це книжки виготовлені своїми руками. За словами отця Віталія Козака, представлені артбуки – це можливість відкрити імена Володимира Громницького, Степана Ратича, Лева Гузара, які були забуті. Це є проект, можемо так сказати, з локальної історії, з історії краю, про тих людей, які є для нас значимі, які тут жили, які є відомі, можливо, несправедливо забуті. Артбуки охоплюють цілий пласт таких відомих, знакових для Тернопільщини священників, дуже цікавих. Це, перш за все, такі особи, як парох отець Володимир Громницький, парох отець Степан Ратич, Лев Гузар, дідусь блаженнішого Любомира Гузара, також парох з Тернопільщини. Усі 12 артбуків, які репрезентували на відкритті фестивалю, поповнять колекцію бібліотечних фондів Тернополя, яка сьогодні налічує 52 артбуки. Усі вони присвячені видатним особистостям Тернопілля. Любов Гатомська, Андрій Бодак, новини. Завтра з 9 до 13 години у зв'язку із ремонтними роботами в окремих будинках Тернополя не буде електропостачання. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. Світло вимкнуть за адресами: вулиця Тарнавського, 2А, проспект Злуки, 33, 33А, 35, 35Б, 37, 37А, 37Б. Завтра о 9:30 відбудеться забіг учасників проекту «Біжи заради тих, хто не може». Тернополяни бігтимуть набережною Ставу, щоб зібрати кошти для 4 дітей з інвалідністю. Цей захід організували Олександр Хома та Олена Коваль. Учасниками першої хвилі проекту стали 5-річний Макар Воробйов та 9-річна Анна Сиротюк з діагнозом ДЦП, 4-річні Антон і Богдан Гусаруки з діагнозом глибока недоношеність. За словами Олени Коваль, потрібно зібрати понад 44 тисячі гривень, щоб допомогти дітям пройти реабілітацію. Це проект, який орієнтований на декілька хвиль. Перша хвиля – це «Біжи заради тих, хто не може». А суть цієї хвилі – це те, що люди, які займаються активний спосіб життя, дбають про власне здоров'я, допомогли таким чином зробити свої перші кроки діткам, які самостійно не зможуть на даний момент ходити. Наразі в проекті беруть участь 4 дитини. Вони повністю залежні від своїх батьків, самостійно вони не ходять, пересуваються на візочках, і вони потребують, звичайно, реабілітації, професійної реабілітації. Я як мама хлопчика, якої самої дитина не ходить самостійно, я розумію їхню потребу в періодичній реабілітації, тобто вона мусить бути. Я знаю, що це є не дешеве, скажімо так, задоволення, всі вони коштують чимали грошей, і середньостатистична сім'я, вона не має змоги забезпечити постійно фінансування таких реабілітацій. Виникла ідея допомогти таким сім'ям. На заході перебуватимуть наші кореспонденти. Репортаж з події дивіться о 13:30.
Це всі події на сьогодні. Дивіться, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ», «Обласне радіо», у соцмережі «Фейсбук». Наступний випуск дивіться завтра о 7:30. Моя колега Анастасія Чечко розповість вам найсвіжіші новини ранку. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.